Голова уряду землі Бургенланд Республіки Австрія Ганс-Петер Доскоціл відвідав Закарпаття. В ході робочої зустрічі з головою Закарпатської ОВА Віктором Микитою підписали угоду між Закарпаттям та Бургенландом. Це дуже важливий крок, що говорить про спільний розвиток для обох регіонів, каже очільник краю. Це дуже важливий крок для Закарпаття і для федеральної землі Бургенланд, який говорить про наш спільний розвиток. Економічний, в першу чергу, який дуже важливий на сьогодні в ці часи для Закарпаття. Ми обговорили сьогодні дуже багато різних тем щодо налагодження співпраці в плані економічних стосунків, зовнішньоекономічних стосунків, щодо налагодження певних там виробництв. Зарано ще говорити, але я дуже... Пан Ганс поділився цікавими ідеями. Це фантастичні ідеї, якщо ми їх втілимо в життя, то для Закарпаття це буде дуже невеликий не крок, а стрибок вперед. Федеральна земля Бургенланд Республіки Австрія активно допомагає Україні в гуманітарних питаннях. Дуже велика кількість переселенців, українців, які перебувають і мають можливість безплатно проживати і харчуватися на території Бургенланд. Я дякую за ту допомогу, яка сьогодні вони привезли до нас. Це медикаменти, які будуть передані в Мукачевській обласній лікарні. Це дуже важливо, особливо для наших діток. Дякую вам і надіюсь, що на результативну співпрацю. Партнерство між Закарпаттям та федеральною землею Бургенланд виникло ще в 90-х роках. Це історична співпраця. І, звичайно, в такі жахливі часи війни ще важливіше підтримувати партнерство. Я хочу подякувати пану послу України в Австрії, який родом Закарпаття. Він фактично був генератором ідеї для зустрічі та співпраці. Він 3 тижні назад поставив мені кілька домашніх завдань, які ми вже можемо реалізувати. Незалежно від того, що ми щотижня активно приймаємо громадян України в Бургенланді, ми вже домовилися, що влітку ми запропонуємо понад 600 дітям можливість провести канікули в Австрії. Ми плануємо приїхати сюди ще раз через 14 днів і привеземо 7 пожежних машин. Я сподіваюся, через 2 тижні, коли я сюди приїду, я зможу дати відповідь стосовно домашнього завдання, яке я отримав. Наступна зустріч відбудеться на економічному форумі на Закарпатті, де зберуться представники бізнесу та інвестори з Бургенланда.